В Україні скасували книгу скарг і пропозицій. Таке рішення напередодні ухвалив Кабмін. На думку уряду, існування цієї книги не виправдане, адже записи в ній підприємці все одно не перевіряють. Налагодити спілкування зі споживачами пропонують кол-центрами чи електронною поштою. На думку міністрів, такий варіант допоможе бізнесу економити 125 мільйонів гривень щороку.